Це кадри нападу на мікроавтобус під Харковом. В районі міста Люботин на трасі Київ-Харків невідомі заблокували його рух, розбили скло та намагалися підпалити. Всередині знаходилися активісти громадської організації «Патріоти за життя». Це соратники партії ОПЗЖ. Відео, що знімали з автівок, що проїжджали повз, одразу з'явилися у мережі. У поліції кажуть, спочатку отримали інформацію, що в мікроавтобусі розбили вікно, а за 15 хвилин почались дзвінки на лінію 102 від лідерів політичних сил. Вони заявляли, автобус розстріляли з автоматичної зброї, є вбиті та викрадені. Втім, у поліції спростовують. В результаті ця інформація не підтвердилася. Дійсно, невідомі на автомобілі Mitsubishi заблокували рух автобуса «Мерседес», а декілька осіб з травматичної зброї обстріляли вказаний мікроавтобус. Інші молодики у цей час повитягали з нього пасажирів та почали їх гамселити. Потім нападники потікали. Для того, щоб затримати зловмисників, було введено поліцейську операцію «Сирена». Протягом, мабуть, 40 хвилин отримали інформацію, що на Краснограді, Красноградська траса, поблизу Краснограда, автозаправочна станція, заблокований один з автомобілів зловмисників. Це був автомобіль Mitsubishi. Комунікація між злочинцями була, і автомобіль Volkswagen змінив свій напрямок руху і з'їхав з траси на Дніпропетровськ, поїхав там путівцями, але в селі Наталино був затриманий. Правоохоронці затримали 14 чоловіків. Це мешканці Харкова, Дніпра та Полтави. Їм вже оголосили про підозру. Усі знаходяться в СІЗО. У них вилучили травматичні пістолети та газові балончики. До лікарні швидкої та невідкладної допомоги доправили 4 чоловіків. 3 з травматичними пораненнями від гумових куль, у одного – струс головного мозку. Стан всіх задовільний. За словами головного поліціянта Харківщини, до ранку проводився огляд місця події. Працюють фахівці там і сьогодні. Радіорозвідка дала змогу вийти ще на осіб, які можуть бути причетні до конфлікту. Його причина – протистояння між двома політичними силами. Які мотиви – з'ясовуватиме слідство, говорить Сокуренко. На сьогоднішній, от зараз, на цю хвилину, у нас є прізвища, у нас є адреси і телефони. І ще 35 громадян, які мають до цього відношення. Деякі з них вже затримані сьогодні, на цю хвилину. Ну, я можу сказати, що це 5. Всі люди будуть відповідати за свої дії. Хтось за хуліганство, хтось за замах на вбивство. Головний меседж, який я хотів би донести, що ніяким радикальним партіям, ніяким лідерам, от таким, які тут десь хочуть перемогти, можливо, в виборах, ну, на Харківщині, ми не дозволимо переступати закон. Ще одним постраждалим виявився водій-перевізник, послугами якого скористалися партійці. Дмитро – його син. Про інцидент йому повідомили телефоном. Чоловік одразу приїхав на місце. Каже, родина довго збирала гроші на мікроавтобус, який був основним засобом заробітку. Тепер він перетворився на решето. Моє мнення таке, що, як мінімум, за те, що відбувалося, повинна бути компенсація. На высшем уровне я думаю, что наш президент, он вправе принимать такие решения, потому что, это знаете, как все, что мы добиваемся собственным трудом. Это нам не подарили ничего, и это не один год работы. Дії зловмисників кваліфіковані за статтями хуліганство, а також замах на вбивство 2 і більше осіб з хуліганських мотивів Кримінального кодексу України. Вже завтра, говорять у главку поліції, затриманим обиратимуть міру запобіжного заходу. Клопотатимуть про тримання під вартою строком на 2 місяці. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості.